Більше 2 тижнів у Хмельницькому військовому госпіталі лікується Олександр Цьомра. Знаходжуся в відділенні терапії, в мене пневмонія, воспалення легких. Начальник терапевтичного відділення Олександр Стець понад 25 років лікує військових. Розповідає, що восени та взимку пацієнтів у відділенні стає більше. Зараз може якийсь період такий от прохолодний, частіше поступають хворі з простудними хворобами, з загостренням хронічних хвороб. Безкоштовно у госпіталі лікують військовослужбовців та пенсіонерів Міністерства оборони, розповідає Олександр Стець. За словами лікаря, хвороби частіше пов'язані зі стресом. Хоч і що більше стресами зв'язані, більше хвороби, ті, які хвороби безпосередньо першої лінії, як говориться, передової, там, на жаль, в дуже важких умовах люди, і через те страждає і функція травлення, і переохолодження, і більше от ті, хто вже кілька років служить, в них вже проявляються хронічні хвороби. А в принципі, ті самі хвороби, що й у цивільного населення. Лікується у госпіталі Станіслав Пишний. Лікуюся 20 днів. У мене лівостороннє запалення легень, пішло ускладнення. Сьогодні робив контрольні снімки, то вже вилічили. Уколи, капельниці, таблетки. Як в лікарні. Начальник отоларингологічного відділення Андрій Фурман розповідає, у госпіталі встановили нове риносинусохірургічне обладнання для операцій на лор-органах. Звертаються хворі з хронічними гайморитами та запаленнями пазух. За допомогою даного обладнання ми проводимо відеоендоскопічні ринохірургічні операції на порожнинах носу, на навколо носових пазухах, вже на більш вищому рівні, так як це вже менш травматично для пацієнта, і з цього випливає, що хворий скоріше йде на одужання. Немає аналогів на Хмельниччині встановленого у госпіталі ендоскопічного обладнання, вартість якого 2 мільйони 600 тисяч гривень, каже начальник поліклініки Сергій Куниця. Додає, збільшилась кількість цивільних пацієнтів. Ми проводимо огляди верхніх відділів шлунково-кишкового тракту, стравохід, шлунок, 12-пала кишка. Проводимо огляди нижніх відділів шлунково-кишкового тракту, вся товста кишка і кінцеві відділи тонкої кишки і огляд бронхів. За рік у військовому госпіталі пройшли стаціонарне лікування 6 тисяч пацієнтів, додає начальник Хмельницького військового госпіталю Сергій Мельник. За його словами, тут функціонує 14 відділень. Нагороду ми отримали від начальника головного військово-медичного управління генерала-майора медичної служби Хоменка. Було підведення підсумків, нарада за рік, і за всіма показниками, починаючи від фінансово-економічної діяльності, лікувально-діагностичної діяльності, профілактичної діяльності і інших служб, які є у Збройних силах, інженерна, автомобільна, ми вибрали перше місце серед таких самих госпіталів, як ми. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.